Щонайменше 27 людей зазнали опіків внаслідок лісових пожеж у Португалії. Серед них семеро вогнеборців. Одна людина в тяжкому стані. Зайнялося одразу в кількох місцях. Через сильний вітер полум'я стрімко поширювалося. Крім пожежників, до гасіння залучили і військових. Також задіяли сотні одиниць техніки, зокрема бульдозерів, перекрили кілька великих автошляхів. Поліція відкрила провадження за підозрою у підпалі.